Вітаю вас на телеканалі Миколаїв. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Юлія Анісімова. Доброго вам дня. В Миколаївському яхт-клубі знову запрацював турецький фонтан. Реставратори вчасно впорались з ремонтними роботами. Відкриття відбулось в рамках святкування Дня міста, тож фонтан став ще й подарунком. Намагались встигнути до найголовнішого свята – Дня народження Миколаєва. Встигли. Оновлене Спаське джерело зібрало біля себе чимало городян, які висловили щиру подяку меценату, без якого цього б свята не було. Для нього було принципово, щоб фонтан працював. Півтора місяця віддали цій роботі. Ми паралельно з водою. Я зрозумів, що вода може бути, я з Андрієм проконсультувався, Шинкаренко, тоді ми вирішили цей проєкт. Тому що без води, муляж фонтана – це не фонтан. Півтора місяця тут працювали історики, скульптори та каменотеси. Миколаївців дуже цікавило, що відбувається за будівельним парканом. Інтригою було те, чи зміниться вигляд споруди. Турецький фонтан, Спаське джерело, Султанське джерело – у нього багато назв, але призначення одне – постачати воду. Облаштував питне джерело ще князь Григорій Потьомкін, коли збудував на цьому місці свій палац. Фонтан практично не змінився з моменту спорудження, проте деякі зміни були. В радянські часи для чогось прилаштували поруччя. Крім того, з часом рівень ґрунту дуже піднявся. Це стало помітно з початком ремонтних робіт. Історики і майстри намагались надати фонтану первісного вигляду, хоча це було непросто. Ми основувалися в основному по фотографіям дореволюційним, тому що самі чертежі, якщо вони існують, то вони існують тільки в Санкт-Петербургі, в воєнно-морському архіві. Ну, к сожалению, туда теперь попасть будет невозможно. Единственное, о них есть упоминание у Юрия Семеновича Крючкова в качестве ссылок в его документах. Но опять-таки не на фонтан, а просто на комплекс зданий этого дворца. Дана команда пустити воду, фонтан знову ожив, причому ця вода не з міського водогону. Історики знайшли справжнє Спаське джерело, яке давно вважали висохлим. Проклали труби, і миколаївці знову мають можливість насолоджуватись джерельною водою. Турецький фонтан запрацював, з нього йде джерельна вода. Люди з радістю її пробують. І ми теж вирішили нею посмакувати. Дійсно смачна. Відкриття справді вийшло урочистим. Міська влада і городяни сподіваються, що таке свято в яхт-клубі покладе початок цілій низці позитивних змін. Тим більше, що наступного року Миколаївському яхт-клубу виповнюється 130 років. В следующем году нашему яхт-клубу будет 130 лет. Уверен, что сегодня здесь присутствуют и народные депутаты, и другие уважаемые люди, которые приложат максимум усилий для того, чтобы мы начали финансирование, для того, чтобы возобновить былую славу Николаевского яхт-клуба. Сейчас в работе документы, и областной совет выделяет средства для реконструкции баскетбольной площадки. И я думаю, ну, по крайней мере, я точно буду лоббировать тот процесс, чтобы бюджет следующего года хотя бы включили финансирование проектно-сметной документации по реконструкции, собственно, всего комплекса, а дальше будем уже стараться. Олена Міщенко, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. З початком навчального року в позашкільних закладах в Миколаївському обласному центрі науково-технічної творчості влаштували День відкритих дверей. Педагоги інформували дітей та їх батьків щодо гуртків, творчих об'єднань та можливостей, які надаються в закладі. Обласний центр науково-технічної творчості учнівської молоді є одним з найбільших позашкільних закладів України. Він охоплює широкий спектр напрямків науково-технічної діяльності. Сьогодні в нашому закладі день відкритих дверей. Сьогодні розпочинається новий навчальний рік у всіх позашкільних закладах України, в тому числі і в нашому. Ми розпочинаємо його з дня відкритих дверей. Сьогодні ми запросили до нас у гості дітей, їх батьків, педагогів шкіл міста Миколаєва. І показуємо нам свій заклад. У гуртках закладу безкоштовну додаткову освіту здобувають близько тисячі учнів молодшого, середнього та старшого шкільного віку. Навчаючись в гуртках та творчих об'єднаннях, юні миколаївці опановують знання початкового технічного моделювання – судно, авто, авіа та ракетомоделювання, фотолюбительства, комп'ютерних технологій, дизайну тощо. Дитина може самостійно обрати заняття собі по душі. Мені більше просто подобалось, я люблю машини. Мне как-то не очень нравятся корабли, самолеты. Просто, а еще, автомодельный спорт,
он будет лучше, потому что если самолет упадет, то он сломается, взорвется. А если корабль, то утонет. А модель только может сломать себе что-то. Деякі миколаївці відвідують Центр науково-технічної творчості цілими сім'ями. Сегодня, в день открытых дверей, я уже привела свою младшую дочку, 6-летнюю, которая тоже будет заниматься в кружке юных техников Оксаны Анатольевны. И надеюсь, что тоже будет, как старший брат, заниматься, и ее будет это интересовать. Наразі педагогічний колектив керівників гуртків запрошує учнівську молодь долучитися до науково-технічної творчості, яка сприяє розкриттю і розвитку творчих здібностей. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Діти з обмеженими можливостями можуть на рівних проводити час з однолітками. В парку Ліски відкрили унікальний дитячий майданчик «Граємо разом». Та на цьому приємності не закінчились. Комунальне підприємство «Миколаївські парки» отримало диплом переможця на грантовому конкурсі «Територія Русала». Обидва дитячих майданчики є необхідними для фізичного розвитку та комунікації дітей. Сегодня у нас в парке Лиски происходит торжественное открытие двух детских игровых комплексов. Это первый комплекс для детей с ограниченными возможностями. Мы считаем, что это один из первых и имеет очень социально значимое значение, так как сегодня эти детки ограничены, сидят в своей силе, в своей нездоровой обстановке, сидят в квартирах, и такой площадки нет. Также эта площадка, мы ее назвали «Играем вместе», она позволит детям, которые имеют ограниченные возможности, играть вместе с другими детьми и при этом развиваться и не чувствовать себя ущемленными. Другий майданчик – дитячий сітковий парк. Розрахований на дітей віком від 3 до 10 років. Особливість його полягає в системі страховки. Страховкою безпеки дитини є безперервна сітка, яка убезпечує дітей від травматизму. Також такого роду атракціони допомагають дитині розвивати спритність та сміливість. Це приклад роботи частного бізнесу і муніципальної влади. Це приклад того, як потрібно бути відповідальним, як потрібно підходити городу, не только беря из него ресурсы, людей и так далее, но и отдавая ему взамен старицы. Загальна сума фінансування обох проєктів склала близько 150 тисяч гривень. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. У рамках святкування Дня міста Миколаєва пройшла міжнародна виставка собак «Grand Dog Show 2016». Вже не перший рік співорганізатором виступала Південна регіональна академія козацтва. Вже протягом 7 років Незалежна федерація кінології Південного регіону України організовує подібні заходи. Цьогоріч до Миколаєва з'їхались кінологи з різних куточків України задля того, щоб брати участь зі своїми чотирилапими друзями та привітати миколаївців. У нас є вже одна медалька, перший ЦАЦ, і ще дві, і ми станемо чемпіоном України. Як ми готувалися? Ми готувалися самі, я займаюся з нею сама, присвячаю їй багато уваги, ми з нею бігаємо кожне утро. Так, хороше. До складу журі були запрошені експерти міжнародної категорії з міста Харкова та Дніпра. За словами організатора конкурсу Олександра Воєводіна, брати участь у конкурсі має змогу кожна собака. Потрібна лише родослівна. Якщо її немає, то паспорт тварини та картку щеплень. Наша організація на емблемі United Kennel Club International – єдинна кінологічна організація під патронатом Євросоюзу. Що це значить? В нашій організації можуть представляти, експонуватися собаки різних кінологічних організацій. У нас приймаються всі родословні. Приїхали і дитячі хореографічні колективи – пірует, гламур, а також вихованці Воскресенського палацу культури. На запрошення Олександра Воєводіна Воскресенський палац культури привіз два колективи – театр козацького бою і творчий художній хореографічний колектив «Асена», де ми з нашим хореографом зробили спільний номер, в якому намагались висвітлити чоловіче і жіноче начало, де козаки як охоронці спокою та порядку, а дівчаточка як берегиня, які своїми крильми затуляють нашу країну від всіх негараздів. Миколаївська школа козацького бою «Бузький Спас», яка виступала співорганізатором, показали миколаївцям традиційні козацькі танці та прийоми. Цей захід, я гадаю, дуже приємний тому, що, по-перше, це не просто виставка, а виставка і концерт. Тобто ми можемо побачити не лише тварин, але і виступи людей, виступи дітей.
І гадаю, що таке поєднання буде дуже цікаво для людей міста. Я гадаю, що в подальшому так само будуть проходити заходи. Та, як завжди, козаки приймали дуже гостинно. Пригощали всіх бажаючих традиційною козацькою стравою – козацьким кулішом. Наступна виставка відбудеться вже наступного року. Як завжди, до Дня міста. Віолета Рутюнян, Юлія Кускова. Телевізійні новини Миколаївщини. На честь Дня міста з Миколаївського яхт-клубу стартувала 6-та міжнародна чорноморська благодійна регата «Вітрила Ротарі». Цьогорічна місія запливу – зібрати кошти на розвиток дитячого вітрильного спорту у Миколаєві. Ця регата стала наймасштабнішою, адже в ній брали участь 30 суден. До речі, не тільки українських. Жельбергаво, житель міста Канни, Франція, ходить під вітрилом понад 30 років. На змагання прибув на власній яхті «Топаз». Канський есмен поділяє погляди ротарі-клубу. І тому останні 5 років приходить до Миколаєва, аби брати участь у цій регаті. Ротарі треба допомагати все. Треба ділити гроші, треба ділити... для купить, що треба для дітей, для другої. І я люблю таку ідею. Як не говорить, діти – це завтра. Яхта Чорноморського державного університету імені адмірала Макарова «Олія» вже традиційно є учасником цієї регати. Її капітан Петро Онищенко вже 46 років не розлучається з вітрилами. Я сам з Маріуполя. А теперь можливості там такої нет займатися. А Николаїв – це просто... Это дано Богом для того, чтобы здесь занимались люди парусным спортом. Я считаю, что это просто показатель, то, что люди участвуют и занимаются парусным спортом в городе Николаеве. У Миколаївському яхт-клубі багато людей. І це не дивно, адже до екіпажів суден приєдналися ще й члени клубу «Ротарі» з багатьох міст України. Міжнародному благодійному руху «Ротарі» трохи більше 110 років, Миколаївському – лише 20. Проте він активно сповідує головне гасло клубу – служіння понад особисте. Це наш поклик робити найкраще для людей, робити служіння кожному з вас. Кожного року, окрім основної програми, «Ротарі-клуб» організовує благодійні регати для збору коштів для реалізації тих чи інших проєктів. Одна з перших регат була присвячена боротьбі з дитячим поліоміелітом. А ось останні – збору коштів для дитячої вітрильної школи та загалом розвитку цього виду спорту у Миколаєві. Мы считаем, что парус – это, ну, если хотите, часть бренда города Николаева, часть бренда Николаевской области. Представить себе лиман, бук, ингул без белого паруса, ну, наверное, это невозможно. Поэтому мы считаем важным и принципиальным поддерживать именно детский парусный спорт. За останні кілька років завдяки подібним благодійним заходам вдалося придбати більше 10 суден для дитячо-юнацької спортивної школи «Комунарівець». Діти виростають. Потом приводят в школу своих детей и так далее и тому подобное. Сегодня мы видим картину, когда дедушка с внуком, и дедушка яхтсмен, и внук уже яхтсмен. Поэтому эта традиция, на этом Николаев стоял, он на парусе стоит, поэтому и будет стоять дальше, я надеюсь. Традиційно судна боролися за звання кращого та кубок у своєму класі. Але головне для яхтсменів – гарний настрій та відчуття польоту на вітрилах над водою. Катерина Лисюк, Андрій Завородній, телевізійні новини Миколаївщини. Гарного настрою та гарного дня бажаю і я вам. Побачимось у наступних випусках телевізійних новин Миколаївщини. На все добре!